У Хорватії поліція відкрила вогонь по автобусу з мігрантами. 9 людей, серед них 2 дітей, поранені. Діти нині в критичному стані. Інцидент стався після того, як водій, незважаючи на попередження правоохоронців, намагався прорватися через блокпост поблизу міста Задар після перетину кордону з Боснією. Загалом у мікроавтобусі їхало 29 людей, здебільшого афганські та іракські нелегали.